Гаряча лінія «Коростень Медіа». 096-615-96-30. Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Студія Людмила Петрачова. Сьогодні вівторок, 11:30, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія «Коростень Медіа», номер телефону якої 096-615-96-30. Сьогодні 18 травня. Гостями нашої студії є начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Коростенської міської ради Микола Заєць та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Васькевич. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Доброго дня всім. Темою нашої сьогоднішньої розмови стане стан захворюваності на COVID-19 в місті, темпи вакцинації, досягнення сімейної медицини і взагалі реформа медичної галузі на території Коростенської громади. І перше питання, яке я хочу сьогодні поставити нашим гостям, це яким є стан захворюваності на COVID-19 по місту? Якою є динаміка? Чи до збільшення, чи до зменшення? Який перебіг хвороб? Доброго дня ще раз всім телеглядачам, нашим слухачам. Відверто, тема ковіду, я думаю, вже всіх нас дістала. Але, тим не менше, він нас не покидає. І, незважаючи на те, що динаміка позитивна, іде зменшення, але на сьогодні все ж таки в стаціонарі перебуває у нас 47 пацієнтів з підтвердженим діагнозом та 20 пацієнтів з підозрою. На жаль, в середній важкості захворювання і тяжкі форми ще залишаються. Тому на сьогодні 9 пацієнтів перебуває в реанімації, на жаль. І серед них 8 з підтвердженим діагнозом та 1 з підозрою. Якщо говорити про загальну тенденцію, так, то йде зменшення, але повністю розслаблятись, на жаль, не можна. Ми в загальному, якщо йде зменшення, але середні тяжкі залишаються і, на жаль, ми маємо досить високі показники смертності. Хоча на сьогодні за добу не маємо смертності, але вони залишаються. Якщо говорити про середні і легкі форми, то під наглядом сімейних лікарів сьогодні перебуває 89 пацієнтів, із них двоє дітей. Якщо коротко проінформувати, то таку маємо ситуацію. Сьогодні дуже багато і в засобах масової інформації на центральних каналах говорять про те, що Україна завалила вакцинацію. Яким є стан вакцинування в нашому місті? Взагалі, чим ми вакцинуємо? І чи багато людей звертаються, аби отримати вакцину? Микола Григорович, скажіть, це питання до вас. Так, дякую. Вакцинальна кампанія в Україні здійснюється центрами первинної медико-санітарної допомоги. В області створені пункти щеплень в кожному центрі ПМСД, в амбулаторіях, також мобільні бригади. Мобільні бригади створені були на базі 4 центрів ПМСД, це в Житомирі, Коростені, Бердичеві, Новограді. Мобільні бригади здійснюють виїзди по районах, по маломобільних групах населення, організованих колективах згідно вакцинального плану. А пункти щеплень на місцях проводять щеплення певних категорій населення, які також йдуть. На сьогоднішній день ми щеплюємо в пунктах щеплення, це категорії 65+ населення. Мобільні бригади здійснюють виїзди до населення маломобільних груп населення, а також організовані колективи, такі як медичні заклади, військові частини, інтернатні установи, педагогічні колективи. На сьогоднішній день за майже 3 місяці ось вакцинальної кампанії нашими пунктом щеплення бригадами було здійснено 3082 вакцинації вакциною AstraZeneca і вакциною CoronaVac 266 вакцинацій. Всього ж за цей період жителів міста Коростеня із цієї когорти було провакциновано 953 особи. Це надзвичайно мала цифра. Якщо спочатку вакцинальної кампанії ми вакцинували конкретні групи населення, то зараз пунктом щеплення ми обдзвонюємо і дивимося по додатках дія, хто у нас перебуває в черзі. Це група населення 65+. Досить мала активність людей і бажаючих щеплюватись.
Микола Григорович, Микола Анатолійович, взагалі, чому, власне, приклад деяких публічних осіб, зокрема, я знаю, що і ви, Микола Григорович, також чепилися, не повлияв на те, що люди мали б масово піти і щепитися, вакцинуватися від COVID-19? На мою думку, взагалі, інформаційному просторі є дуже багато інформації зайвої. Є різні думки там політиків, публічних людей щодо якісної вакцини, неякісної. Ніхто не чує фахівців. Я від жодного фахівця не почув, що вона неякісна чи не має результату. Але оці такі розмови призводять до того, що люди не довіряють. Просто не довіряють. Вони бояться, що вона, можливо, неякісна. Але слід розуміти, якщо вакцина вийшла все-таки на ринок уже, якщо вона признана Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то вона пройшла всі етапи дослідження, і вона є ефективною. Будь-то CoronaVac, будь-то AstraZeneca, будь-то Pfizer, будь-яка вакцина, яка є сьогодні на всесвітньому ринку, вона є ефективною. Але оці такі, я б назвав би, балачки призводять до того, що люди просто не довіряють, це раз. І по-друге, на жаль, у нас в Україні відсутня культура здоров'я. Люди просто не піклуються, не дбають про своє здоров'я. Вакцинуватися треба. Світовий досвід показує, що це єдиний дієвий спосіб подолання пандемії. А з такими темпами вакцинації, як відбувається в Україні, то це, на жаль, нічого хорошого не дасть. А Микола Григорович, ви вже наголосили на тому, що одним із варіантів, як записатись на вакцинацію, це є додаток Дія. Взагалі, як можна ще по-іншому записатися і отримати вакцину, наприклад, із залишків, як було на початку вакцинування? Ну, цей принцип залишається і зараз. Вакцинація відбувається у нас двома вакцинами. Китайська CoronaVac, вона йде однодозна розфасовка, і корейська AstraZeneca зараз. Ця вакцина не дуже зручна для застосування, тому що флакони йдуть 10-дозні. Нам не дозволяється проводити розлив, тобто невикористані частини вакцини утилізувати. Через те, при записі на вакцинацію ми проводимо десятками. Тобто має бути 10, 20, 30, ну, круглий десяток людей, щоб провести цю вакцинацію без втрат. Записатися можна трьома способами. Це через додаток Дія. Саме краще це перезвонити своєму сімейному лікарю і записатися. Також можна записатися через реєстратуру комунального нашого підприємства, реєстратуру центру ПМСД. Реєстратор вас запише. Чого ми це робимо? Треба обов'язково реєструватися, бо ми маємо знати, яка орієнтовна кількість має прийти, щоб приготувати, і по часу встигнути, і скільки вакцин ми можемо використати. Що стосується залишкових цих доз, так, якщо в нас лишається там до 10 не вистачає людей із цих когорт, які ми маємо йти по плану, то щоб ці вакцини не виливати, ми можемо провакцинувати з інших вікових категорій там чи інших категорій людей саме цією вакциною AstraZeneca. Що стосується вакцини CoronaVac китайської, вона однодозна, там проблем взагалі немає. Ми виїжджаємо до маломобільних груп, або до нас приходять, може, ті, хто доглядають за маломобільними групами. Також зараз цю когорту ми вакцинуємо вчителів, які задіяні в ЗНО. Тобто тут проблем немає, хто прийшов, той вакцинувався. Ревакцинація, хочу наголосити, китайською вакциною CoronaVac відбувається через 4 тижні. 28 днів, ревакцинація AstraZeneca через 3 місяці. Тобто в нас 24 лютого ми почали вакцинальну кампанію, ось з кінця травня наші мобільні бригади будуть вже виїжджати на Житомир, там де ми проводили першу вакцинацію, будемо робити вже другі. Другу вакцинацію можна робити, починаючи з 3 місяців і далі. Це не має бути обов'язково там день-день 3 місяці, це може бути 3 місяці, там тиждень, 2-3, це допускається, і це є абсолютно нормально. Я також серед тих, хто вакцинувався свого часу, але вже маю інформацію про те, що начебто вакциною, якою вакцинували мене у перший раз, її вже немає, вона закінчилася. Чим будемо вакцинуватися? Я, до прикладу, ви і ті люди, які вже отримали першу дозу вакцини.
Так, з цього приводу переживати не треба. Вакцина AstraZeneca, вона абсолютно ідентична, тільки різні виробники. Якщо перша партія у нас була індійська вакцина Covishield, то тепер це корейський виробник, і вона по тій же технології зроблена і абсолютно ідентична тій, яка була зроблена перша вакцинація. Мене попередять, чи мені самої звертатись до медичної установи про час вакцинації? Ви можете і самі звернутися до сімейного лікаря чи в реєстратуру, але ми відслідковуємо згідно списків ті вакцинації, які ми проводили вперше, і, звичайно, будемо запрошувати або мобільна бригада буде обдзванювати тих людей, ми вже зараз це робимо, яким треба робити другу дозу, і будемо її проводити. Завжди, я доповню, завжди має бути зворотній зв'язок. Дійсно, лікарі мають повідомляти пацієнтів, викликати на повторну імунізацію. Якщо пацієнт бачить, що час вже підходить, ніхто не телефонує, не потрібно соромитись, можна сміло набрати свого сімейного лікаря, запитати, що так і так все роз'яснять і все пояснять. Дякую. З цього приводу вже перестаю хвилюватися. Мені ще... Я ще хотів би, головне, щоб не хвилювалися, що так. Це... День точно треба зробити, да. Тому що антитіла з'являються, і це орієнтовні терміни. Просто не рекомендують раніше 3 місяці AstraZeneca і не раніше 28 днів CoronaVac. Пізніше це допускається, тобто це є абсолютно нормально. Хочу запитати, до речі, ось вже ми говоримо, да, невелика кількість вакцинувалося людей, а чи були у нас випадки якісь негативні, чи люди зверталися з якимись побічними діями від вакцинації? Чи були у нас такі випадки? В більшості випадків реакція на вакцину наступна. Біль в області введення вакцини. Це майже у всіх. Майже у всіх. Можливе виникнення температури до 37-37,5. Це не у всіх, але таке можливо. І, в принципі, із негативних більше нема. Легке недомагання. Перші дні. Але в порівнянні, знову ж таки, з тими симптомами і перебігом хвороби, які можливі, то це просто речі неспівставні. І коли спілкуюся з людьми, які особливо пройшли тяжкі форми, це вони навіть не задумуючись би це зробили. Я ще хочу на що наголосити. Потрібно завжди думати не тільки про себе. Часто ми стикаємося з тим, що люди... Молоді, здорові, просто нехтують цим. Вакцинуючись, людина стає не тільки безпечна для свого здоров'я, вона стає безпечна для суспільства, вона не є рознощиком захворювання. От на це також потрібно звертати увагу. Тобто у кожного ж є близькі, рідні, старше покоління, за яке в першу чергу потрібно піклуватися. Тому вакцинуватись потрібно. Це єдиний, повторюю, єдиний дієвий спосіб у всьому світі визнаний. А в нас дуже багато балачок і демагогії з цього приводу. А результат, ви подивіться, на передові країни світу. Вже всі, майже більше 90% провакциновані перший раз і більше 50% вже ревакцинацію отримали. А ми ще думаємо, потрібно чи ні. Дякую. Я хочу нагадати нашим радіослухачам та нашим телеглядачам. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон гарячої лінії 096-615-96-30. Гостями нашої студії є фахівці медичної галузі, які сьогодні будуть намагатися допомогти нам розібратися. Потрібна вакцинація, не потрібна. Як розвивається наша медична галузь на території Коростенської територіальної громади. І я хочу запитати, Микола Анатолійович, на сьогоднішній день багато хто з медиків, де й взагалі говорить про те, що Коростенська ЦМЛ забезпечена киснем чи не найкраще в області. Ми маємо кисневу станцію, кисневу ємність, маємо балони. Взагалі, ось така ситуація, вона була прогнозована, чи це все ж таки наполеглива робота і це певні кроки в реалізації ось даної програми? Так, дійсно, на сьогодні... Міська лікарня має ємність кисневу на 2 тонни, яка заправляється рідким киснем і забезпечує повністю хірургічний корпус. Також, як на початках, ми працювали лише балонами в основному, і виникали проблеми з логістикою. Правда, слава Богу, ми їх вирішували, але вони були і зараз залишаються ці балони, плюс ми придбали нові. І основний здобуток – це дійсно встановлення кисневої станції, генератора.
яка повністю забезпечує потребу інфекційного відділення. І при потребі ми плануємо це робити ще підключення апаратів ШВЛ і створення інфекційно-реанімаційного відділення на базі інфекційного, щоб ми могли локально хворих з інфекційними хворобами лікувати прямо там в інфекційному відділенні, не задіюючи інші корпуса. Це, я вважаю, прорив, який мав би бути в Україні ще багато років назад, але, на жаль, медицина завжди залишалася на залишковому принципі фінансування, і до цього просто не доходили руки. Зараз кожен пацієнт може не піклуватися про те, потрапляючи в стаціонар, в інфекційне відділення, зокрема, з діагнозом ковід або з будь-яким іншим, про те, що там можуть довести чи не довести кисень. Лікарня на сьогодні виробляє сама. Всі пацієнти, які потребують кисневої дотації, її отримують. У нас на сьогодні 39 пацієнтів перебуває на кисневій дотації. Проблем з киснем немає. І це, насправді, це суттєвий прорив, але це норми, які просто мають бути. І слава Богу, що ми це на сьогодні маємо. І дякувати Богу, що якраз ця ситуація вирішилась в позитивну сторону. Я хочу запитати, Микола Григорович, у вас на початку того, як в нас був спалах коронавірусу, дуже багато, як з'ясувалося, мешканців міста немає підписаних декларацій сімейними лікарями. Взагалі, на сьогоднішній день це питання є актуальним чи ні? Чи всі мешканці вже підписали декларації? Якою є ситуація? І що неможливо отримати, яку медичну послугу, якщо ти не маєш ось цієї декларації? Це питання завжди лишається актуальним, тому що компанія заключення декларацій, вона не закінчується ніколи. Сімейного лікаря собі можна обрати в будь-який час, можна поміняти його, тобто цей процес є нескінченним. Що стосується надання допомоги, от хотів би зупинитися на вакцинації. Ми зараз вакцинуємо як тих, хто задекларований, так вакцинуємо і незадекларованих громадян. Одне питання, що технічно зробити тих, хто не задекларований, важче. Зараз, тому що в деклараціях є інформація про контактні телефони. І зараз в планові нашій роботі ми обзвонюємо ці категорії, зараз 65+. І звісно, що ми обзвонюємо тих, у кого є у нас контакти і задекларовані. Хто не задекларований, ми не маємо контактів і не можемо до них дозвонитися. Такі громадяни можуть звернутися до нас от, в регістратуру. Тому що навіть при запису через Дію, ось у нас такі вже випадки були, людина зареєструвалася і потім дзвонить на гарячу лінію, чого ми його не викликаємо. Але в цій електронній таблиці, яку ми отримуємо з Дії, там є значна частина людей і немає контактних телефонів. Ми просто не можемо зв'язатися, тому що вони не задекларовані. Яка кількість у нас людей не задекларувала до цього часу ще? Ну, якщо взяти кількість населення міста Коростень, якщо орієнтовно у нас там 63 тисячі людей, то на кінець 2020 року у нас було 51 тисяча декларацій. Ну, певна частина, можливо, в Шомерському центрі ПМСД задекларована, але все рівно 10% до 15% громадян, я думаю, ще є незадекларованими з різних причин. Якою є ситуація із сільським населенням, із тими населеними пунктами, які доєдналися до нашої міської територіальної громади? Як там відбувається цей процес? Хто може надати відповідь? Так, там ситуація у нас тут трошки складніша. Пройшла реформа адміністративна, і 12 старотинських округів нов створених тепер до Коростенської міської громади відносяться. Раніше вони обслуговувалися районним центром ПМСД, який тепер називається Шомерський центр ПМСД. І більшість, зрозуміло, декларацій людей були заключені там. Зараз вони територіально мають обслуговуватися і відносяться до територіальної громади міста Коростеня. Через те бажано, щоб вони заключили декларації з нашими лікарями, хоча люди мають на це право. Але є певні нюанси. Там по цих старостинських округах є фельдшерські пункти, які тепер до нас перейшли на баланс, і лікарів, фельдшерів ми також взяли тепер в свій штат і маємо платити їм зарплату із свого
фонду заробітної плати, тобто із тих декларацій, які підписані в нас. Якщо така ситуація, виходить, що якщо люди задекларовані в інших містах, то кошти на їх обслуговування йдуть в інше підприємство. Ну, нам така ситуація невигідна. Через те ми, звичайно, будемо проводити роботу і надавати людям, можливо, ще візьмемо на роботу декілька лікарів, щоб все-таки їх до себе приєднати. Бо тут ще є один нюанс, можливо, ми ще до цієї теми вернемося. По забезпеченню пільгових рецептів, кошти громади, які йдуть на забезпечення з місцевого бюджету, вони реалізуються через наш центр по МСД. Через те, ті громадяни, які заключили собі декларації з лікарями інших закладів на території України, на жаль, не зможуть скористатися цими пільгами. Ми вже торкнулися питання ФАПів, існування їх на селі. Взагалі, на сьогоднішній день всі наші населені пункти, ви вже сказали, це 12 старостинських округів, чи забезпечені вони ФАПами в повній мірі? Чи вистачає у нас фельдшерів на сьогоднішній день? Бо був один з прямих ефірів, навіть два, коли люди питали, що на селі немає фельдшера, без якого дуже важко, адже населення наших сільських громад – це переважно люди похилого віку, і їхати в місто, аби поставити крапельницю, отримати якісь уколи, дуже проблемно. Якою є ситуація? Це питання, в принципі, є доповненням того, що Микола Григорович розповів. Ситуація в селах складніша, ніж в місті. Дійсно, наша першочергова задача все-таки не закриття тих ФАПів, які є на сьогоднішній день, але стан їх, відверто кажучи, бажає бути кращим, оскільки зараз помінялись і стали більш жорсткими умови і вимоги до умов надання медичної допомоги, тому в цьому напрямку ще потрібно багато працювати. В нас щодо кадрового забезпечення проблемним питанням є Мала Зубовщина. На сьогодні, оскільки там фельдшера немає, шукаємо бажаючих. Так склалося, людина, яка працювала там, вона звільнилася. З міста люди не хочуть туди їхати, але ми вже з Миколою Григоровичем на цю тему розмовляли. Працюємо в цьому напрямку і сподіваємося, що найближчим часом там буде. А щодо декларування, я б хотів би ще доповнити відповідь. Ви розумієте, декларація – це ж не тільки вакцина, вакцинування чи будь-яке. Зараз чому називається сімейний лікар? Всі питання на сьогодні, згідно реформи охорони здоров'я, починаються з сімейного лікаря. Зараз от часто, чому постійно йде приріст підписання декларації. На початок року була 51 тисяча, зараз більше 54 тисяч вже є декларації. Люди повернуся до того, що, на жаль, в Україні в більшості своїй нема культури піклування про своє здоров'я. Люди підписують декларацію тільки в тому випадку, коли вже стикнулися з тим, що потрібно звернутися до лікаря, там ургентна допомога чи планова, ідуть і знову ж таки їх повертають до сімейного лікаря. Його немає, він змушений підписувати декларацію. Тому вкотре хочу звернутися до всіх по можливості, підпишіть зарані, хто ще не підписав, особливо там батьки, старше покоління, попіклуйтеся про них, підпишіть декларації, ви собі знімете дуже багато питань в майбутньому по зверненню до медиків, оскільки все зіштовхується від того, чи задекларовано, чи ні. Тоді і направлення простіше, і будь-які там госпіталізації, оскільки в іншому випадку держава забезпечує тільки ургентний випадок. Всі інші питання – це через сімейну медицину. Направлення на ті ж огляди, на госпіталізації, та ж сама імунізація, і будь-які питання, які стосуються охорони здоров'я, вони всі, початок іде від сімейної медицини. Микола Андрійович, я з вами дещо не погоджуся. До речі, напевно, люди старшого віку були більш пунктуальними і заключили договори в першу чергу. Це вже стосується такого більш молодого покоління, вони якось дуже так легковажно відносяться і до свого здоров'я, і до того, чи потрібно, не потрібно. Ми мігруємо, молодь більше, то Київ, то за кордон, і тому якраз ця ситуація. Повністю згідний з вами, я маю на увазі попіклуватися про тих, чиї батьки самостійно не мають можливості. То, щоб старше покоління більш відповідальне, це повністю погоджуюсь з вами.
Хочу запитати, ось на сьогоднішній день вже ходять чутки, ну, і переважно якраз такі старше покоління скаржаться на те, що дуже часто їх направляють на аналізи сімейні лікарі, це в платні клініки. Чому виникає така ситуація? Ось щодо оглядів стандартних, кажуть, одні аналізи безкоштовні, інші аналізи в нас коштовні. Йдуть на шостий поверх, сплачують і отримують результати. Як відбувається ситуація? Чому постає питання, одні безкоштовно, інші платно? Так, ситуація така не зовсім однозначна. Ну, хочу пояснити, в принципі, фінансування медицини, яке на сьогоднішній день. Це програма медичних гарантій. НСЗУ зараз фінансує заклади охорони здоров'я, субвенцій, як раніше, немає. Тобто заклади фінансуються, первинна допомога – це декларації з сімейними лікарами, і туди все включено. За цією програмою сімейна медицина має робити скринінгові методи обстеження. Ну, із аналізів це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, рівень цукру в крові, рівень холестерину в крові і тести на там СНІД, вагітність, гепатити і зараз при госпіталізації тести на ковід. Решта обстежень, лінійка проводиться на вторинному рівні надання медичної допомоги. І вже з цього року також це все йде за програмами медичних гарантій. Тобто ті заклади, які заключили заклади договори з НСЗУ, отримують відшкодування за ці обстеження. Зараз у нас виникла така ситуація, що ця електронна система тільки зараз вже більш-менш починає працювати. Якщо раніше ми просто писали на бумазі направлення на лікарню, на вторинку, ну, в лабораторію ЦМЛ, поліклініки, їх робили, то вже зараз цього не буде робитися, бо тільки електронне направлення. Електронне направлення напряму, який заклад ми дати не можемо. Через те, якщо біохімічні, більш складні аналізи, то сімейний лікар скеровує до відповідного спеціаліста поліклініки, тобто ЦМЛ, і вже вони потім проводять додаткові обстеження, і це вже таким чином можна зробити їх безкоштовно. Всі інші випадки, на жаль, це... Чи не створює це додаткові черги вузьких спеціалістів? Адже людей перепрофілюють на інших і, виходить, і скаржаться люди з того, що від одного лікаря відфутболили до іншого. Дуже часто можна таке почути. Чи не можна цю ситуацію якось упростити? Чи це тільки вже так, як вирішила держава буде? Ну, це світовий досвід. У нас ще немає таких великих проблем, як у всьому світі. Ви знаєте, що є країни, де до сімейного лікаря треба тиждень-два чекати, щоб попасти на прийом. У нас цього немає. Практично, якщо така невідкладна ситуація, то сімейний лікар завжди приймає в той же день. І до вузьких спеціалістів там взагалі місяцями чекають черги, навіть в розвинутих країнах. Ну, у нас цього немає. Також ті прийоми, які ведуть вузькі спеціалісти, ну, якщо не в той день, то на наступний, ну, на протязі там декількох днів можна потрапити. Ні, ну, якщо говорити про практику, то дійсно черги періодично виникають під час особливо періодичних захворювань, загострень. Але в зв'язку зі зміною фінансування системи охорони здоров'я, на жаль, іншого ну, не може бути. Тільки через направлення йде фінансування. І, ні, другий варіант можливо. Існує платна послуга. Тоді пацієнт може заплатити і прийти і отримати послугу платно. На сьогоднішній день користуються наші мешканці міста ось такими платними послугами? Ми намагаємось максимально все-таки забезпечити коштами НЗСУ. Через направлення, так, або через людині це було простіше. І взагалі потрібно призвичайтесь до цього, і ця система вже ж буде. Дійсно, правильно Микола вже сказав, це досвід світовий. Так медицина в багатьох країнах побудована, і досвід інших країн брали, започатковуючи реформу охорони здоров'я в Україні. Тому це вже не сьогодні, а завтра поміняється, воно вже на роки. Взагалі, на сьогоднішній день, якщо ми стали вже говорити про те, світова медицина і все, наскільки в нас практикується страхова медицина? Чи вона допомагає і сімейним лікарям у тому ж випадку, коли люди звертаються по допомогу медичну? Загальна держава страхової медицини на сьогодні немає в Україні, але є такі, я б сказав би навіть не розмові, а плани в Верховній Раді і в Міністерстві охорони здоров'я
що вже до кінця цього року планують впровадити страхову медицину в Україні. Як воно буде, життя покаже. Я нагадую нашим телеглядачам та радіослухачам, ми працюємо у прямому ефірі. В ефірі гаряча лінія «Коростень Медіа». Телефон нашої студії 096-615-96-30. Ми працюємо у прямому ефірі. Гостями нашої студії є медики нашого міста. Говоримо ми про проблеми галузі, про досягнення. І сьогодні продовжимо розмову якраз про те, чи потрібна нам страхова медицина, що вона дасть і чи полегшить вона співпрацю між медичними працівниками і саме мешканцями нашої територіальної громади. Продовження нашої розмови продовжу. Дійсно, страхова медицина планує запуститися в цьому році державна. У нас на сьогодні ми співпрацюємо з декількома страховими компаніями. І я скажу відверто, я сам особисто застрахований. Але це добровільна страхова компанія. Відверто кажучи, коли людина застрахована, вона має якісь певні гарантії. Тому це дуже правильно, і особисто я це зробив, застрахувався. І в чому краще бути застрахованим, ніж ні? При потраплянні особливо в стаціонар і будь-які державне фінансування на медикаментозне забезпечення, воно обмежене національним переліком лікарських засобів. Інші не можна безкоштовно, заклад не може закупити. Страхова компанія не прив'язується до цих, тільки оцього переліку, вона може оплатити більш ширший перелік медичних засобів. І оригінальних, не тільки генериків, і більш дороговартісних, в тому числі і КТ, МРТ, і інші дослідження. І ті платні лабораторні послуги, про які ми вже сьогодні говорили, вони також мають право це робити, але потрібно чітко читати договір, оскільки там все прописується. А як буде державна страхова медицина запроваджена, побачимо, я думаю, вже в скорому часі. Ну, я взагалі знаю, що в нас в місті дуже часто практикувалася, ну, була гарна практика, це залізничники, в них була страхова медицина, і вони завжди обслуговувались, не мали взагалі ніяких питань. Дещо звичайні мешканці, до речі, я заздрила, наприклад, знаючи, що у мого брата є страховка, він спокійно може її скористатися. Практика продовжується. Продовжується, і в нас декілька страхових компаній, ми не прив'язуємося до когось конкретно якоїсь однієї страхової. Я вам більше того скажу, застраховані особи мають і навіть краще харчування, оскільки їм відшкодовує страхова компанія, забезпечені медикаментозно. Хоча за останній ось рік, я думаю, наші люди, пацієнти, хто зіткнувся з тим, що потрапляв в стаціонар, вони бачать, що раніше ніколи так безкоштовно не забезпечували пацієнтів, як на сьогодні. Максимально, навіть дороговартісні препарати, ми намагаємося максимально забезпечити безкоштовно. Я хочу запитати, взагалі, які програми діють в нашому місті щодо забезпечення людей безкоштовними, доступними ліками? Звідки вони фінансуються? Як люди, ну, яку допомогу отримують у цьому напрямку, Микола Григорович? Пільгове забезпечення медикаментами в разі амбулаторного лікування, як це передбачається постановами Кабінету міністрів, регулюється постановою 1303 98 року. І фінансуються вони в нас з двох джерел. Це державний бюджет, фінансується потерпілі від ЧАЕС, фінансування йде через управління праці соціального захисту. Всі решта категорії – це кошти місцевих бюджетів, тобто кошти нашої громади. Коштами державного бюджету ці, що фінансується через управління праці, це потерпілі від ЧАЕС. Перша, друга категорія, ну і третя категорія відповідно до змін до законодавства при доходах, які дають право на соціальні пільги. Решта пільгових категорій забезпечується коштами місцевого бюджету. Крім того, є ще державна програма «Доступні ліки». Вона фінансується Національною службою здоров'я. Якщо перші дві категорії – це поки що ми користуємося пільговими рецептами бумажними, то вже на рівні держави це електронні
рецепти. Виписуються вони сімейними лікарями і доступні для обслуговування у всіх аптеках на території України, які підключені до програми і договору з Національною службою здоров'я. Все, що стосується бумажних рецептів, все, звичайно, на території нашої громади через нашу комунальну аптеку номер 1, з якою у нас є договір, і тільки там їх можна отоварити. Микола Григорович, а що стосується людей, які хворіють на цукровий діабет? Взагалі, вони підпадають під якусь програму, наскільки я знаю, і чи змінились якісь умови, чи додаткові кошти будуть спрямовані на те, щоб забезпечувати якраз інсулінозалежних людей необхідними їм їх препаратами? Так, це доречне питання, тому що на сьогоднішній день хворий на цукровий діабет забезпечується таблетованими формами цукрознижуючими через програму «Доступні ліки». Що стосується інсулінів, то вони забезпечуються не через первинну допомогу, а через лікарів, ендокринологів, поліклінік, тобто вторинного рівня надання допомоги. Виписуються електронні рецепти, і вони також забезпечуються через аптечну мережу міста, ну, не одна аптека, там часто й декілька, які також мають договір з НСЗУ, і відшкодування йде через Національну службу. Ні, відшкодування йде не через Національну, вибачте, через Центральну міську лікарню, яка отримує кошти на це через субвенцію з державного бюджету, і кошти, якщо не вистачає, то дофінансовують вже місцеві бюджети. Планується з другого півріччя цього року змінити цю форму, тобто планується, що і інсуліни також будуть, як і програма «Доступні ліки», фінансуватися централізовано через Національну службу здоров'я України. Тобто електронний рецепт буде дійсний на території України, тобто можна буде в будь-якій аптеці, не тільки по місту, отоварити ці рецепти. І також планується, що рецепти будуть виписувати не тільки ендокринологи, сімейні, а і сімейні лікарі. Що, можливо, дещо спростить ситуацію. Так, так. Тобто, ну, щоб все-таки когорта таких людей в місті велика, і до лікаря є проблема кожен місяць навіть отримати цей електронний рецепт з сімейним лікарем, все-таки проще тримати зв'язок. Єдина умова, що пацієнти, які перші виявлені, тобто перший рецепт, і підібрати дозу, і все це правильно має зробити ендокринолог. А вже повторно це може робити сімейний лікар. Дякую. Маємо телефонний дзвінок, мені повідомляють. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, з якого питання телефонуєте. Матрова Людмила. Добрий день. Добрий день. Матрова Людмила. Скажіть, пожалуйста, що дає лікарняна карта? Ми вже 7 років вже платимо цю лікарняну, аналізи зараз кажуть платні. Зрозуміло. Зрозуміло питання. Скажіть, що входить у лікарняну, що можна? Гінеколог теж платно. Дякуємо, давайте спробуємо відповісти. Дякуємо за запитання, пані Людмила. Лікарняна каса – це є добровільна організація. Благодійна. Яка фінансується за рахунок ваших добровільних внесків. Щодо можливості забезпечення і вимог до забезпечення чи ліками, чи медичними послугами, будь ласка, передивіться свої договори, які ви підписували. Але, знову ж таки, це благодійна організація, і її ніхто не може зобов'язати надавати ті чи інші послуги, чи оплачувати їх. Це суто відносини між пацієнтом і благодійною організацією. Вона, ну, якщо заглянути в передісторію, була дуже ефективна раніше, і це був перший прототип страхової медицини. На сьогодні, от чомусь, на жаль, дійсно дуже багато скарг щодо лікарняної каси. Ну, це питання, зараз, я думаю, що потрібно його піднімати і зв'язуватись з представниками лікарняної каси, і вони можуть оплачувати, я більше того вам скажу, і медичні послуги, і медикаменти, але це ви маєте діалог вести суто з ними.
Дякую, Микола Анатолійович. Хочу запитати, літо, час відпусток, а зразу постане декілька питань. Дехто захоче виїхати за кордон, потрібно буде провести тести на ковід, чи ті, хто вже отримав вакцинацію і ревакцинацію, чи будуть десь ставитись відмітки, що я можу виїхати, наприклад, за кордон відпочивати? Взагалі, як відбуваються у нас, проводяться тести, які тести у нас є, як їх можна, чи можна скористатися, до прикладу, якщо я виїжджаю за кордон, саме послугами нашої міської поліклініки, до прикладу, і отримати, пройти там тест, швидкий тест, Микола Григорович? Тестування на ковід, ну, є два види тестування, швидкі тести і полімерно-ланцюгова реакція, тобто ПЛРи, вони виконуються в лабораторіях. Тести відрізняються, є швидкий тест на антиген, тобто він похожий на ПЛР, це береться мазок із зіву, з горла, і потім проводиться цей тест, і ми визначаємо, чи є наявність РНК-вірусу у людини на даний момент. Цей тест протягом 15 хвилин робиться. Є швидкий тест на антитіла. Це береться капля крові, ми в тому році їх першими були отримали, зараз їх вже менше практикують, тому що вони не настільки затребувані, бо це перевірити, чи є антитіла в крові. То же саме є два лабораторні методи достеження. ІФА, так називає, імуноферментний аналіз, це коли антитіла перевіряються, і ПЛР-діагностика, тобто наявність вірусу на даний момент. Що стосується поліклініки, ну, Центру перинно-медико-санітарної допомоги, то ми працюємо з швидкими тестами. Лабораторні методи обстеження проводяться в місті Коростені, на жаль, тільки забор ведуть приватні лабораторії. Ті мазки, які ми беремо забір, передаємо в лабораторний центр міста Житомира обласний, який проводить ці аналізи. Також, ще, ви знаєте, в діагностичному центрі міста Коростені також проводиться ця ПЛР-діагностика. Все, що стосується первинки, ми робимо безкоштовно. Всі тести. Що стосується лабораторної діагностики, ну, імуноферментний аналіз тільки за гроші роблять приватні лабораторії. ПЛР-діагностика проводиться за направленням сімейного лікаря безкоштовно у випадку, коли хворий є з підозрою на ковід. В цьому випадку повідомлення подається в лабораторний центр, що у нас є підозрілий хворий, і робиться цей аналіз. Він робиться безкоштовно. У всіх інших випадках, виїзду за кордон, то все, ПЛР-діагностика проводиться, на жаль, за кошти пацієнтів. Що стосується швидких тестів, то ми їх робимо для направлення пацієнтів в стаціонар безкоштовно. На жаль, їх обмежена кількість, через те ми не можемо проводити масове тестування, щоб просто потестувати пацієнтів, чи вони хворі, чи не хворі. Це вже робиться ПЛР-діагностикою. До речі, якщо мова йде про виїзд за кордон все-таки, то це питання тільки про ПЛР-діагностику, і воно платне. І хочу зауважити, у нас декілька лабораторій платно їх роблять, в тому числі, ось недавно ви, можливо, спостерігали, було відкриття лабораторного центру в нашому діагностичному центрі обласному, і, наскільки мені відомо, на сьогодні там найдешевша ціна – 700 гривень. Тест, який дійсний, вже занесений в дію, і пацієнти користуються, і досить... І в той же день отримують результат. В той же день результат мають. Микола Григорович, а чи буде десь ставити відмітка, коли отримаємо другу дозу щеплення? Чи в паспорті буде відмічатися? Бо всі сьогодні говорять, що має бути загальноєвропейський, планується паспорт щеплення, але не всі зрозуміло мають і програму «Дія» в себе. Є люди, які сьогодні щепляться, це люди переважно 65+, як ми говоримо, ну і решта там категорії, які підпадали під ці тести щеплення. Взагалі, де, як буде дізнатися можна, що я маю дві вакцинації, що я вже можу, наприклад, там певний час, ну, не переживати і спокійно їздити по країні і відвідувати якісь заходи? Ну, чітких якихось роз'яснень на сьогоднішній день ми з цього приводу не маємо, тому що тільки ось зараз розпочалася ревакцинація, тобто робити другі дози цієї вакцини. По кожній вакцинації, як першій, так і другій, вносяться скрупульозно всі дані про пацієнта в електронну систему охорони здоров'я. І вони там зберігаються.
Це ще раз я хотів би звернутися відносно задекларованих і незадекларованих. Той, хто хоче зробити вакцину і не задекларований, то він має прийти з паспортом, з кодом, з телефоном, бо там треба всі дані внести, бо це вноситься в електронну систему охорони здоров'я, інакше ми не зможемо його туди зареєструвати. Бо хтось задекларований, це все автоматично підтягується, а тут треба це все створювати, цей епізод. В перспективі планується, що із електронної системи охорони здоров'я можна буде брати ці дані, а в якому вигляді, чи це будуть паспорти, чи це просто будуть видаватися якісь довідки да, від сімейних лікарів, на сьогоднішній день поки що, на жаль, не можу вам сказати. Ну, до речі, вже не один раз сьогодні навіть в нашому ефірі прозвучала фраза щодо додатку «Дія». Я рекомендую всім, хто нас зараз сьогодні бачить і чує, не полінуйтесь, візьміть свої смартфони і зареєструйтесь в цьому додатку. Ви побачите дуже багато корисних для себе застосунків, які можна використовувати. Я особисто сам зареєструвався і раджу це всім зробити. Взагалі, на сьогоднішній день, якщо таку підводити черту і крапку ставити в нашій програмі, медична галузь нашого міста, наскільки вона є розвинутою, спроможною забезпечити мешканців нашої територіальної громади якісними медичними послугами, Микола Анатолійович? Ви знаєте, ми останні роки для себе ставимо саму основну і найпершу ціль. Це, в першу чергу, матеріальна база, забезпечення обладнанням надсучасним. І дійсно, це все, якщо буде, це буде клас, але воно неможливо працювати без спеціаліста. Тобто кадри – це теж є основним пріоритетом. За останні два роки ми придбали надсучасні обладнання, починаючи з дороговартісні і стойки, і УЗІ-апарати, і КТ, от ви бачите, зараз приїхало, і ангіограф. Мережа спроможна на сьогодні, і сподіваюся, що саме головне – це оцінка наших громадян. Якщо люди бачать, що ми розвиваємось, значить, ми робимо це недаремно. А є речі, які помітні, так, ще дуже багато ще є, що потрібно зробити, але фундамент закладено і вже спостерігаються перші позитивні кроки. Ті, що людина може відчути. А саме це дійсно, якщо знову ж таки починати від сімейної медицини, ми бачимо, яких умовах зараз особливо дітки приймаються, і по наших амбулаторіях, і ремонти. Але відверто я ще не задоволений. Ну, відверто кажу, якщо порівняти з того, що потрібно зробити, що зроблено, то зроблено менше, ніж потрібно зробити. І в стаціонарі також. Так, вже, ну, хто... Мені приємно, знаєте, коли люди потрапляють в наші заклади і кажуть, дійсно, от було так, змінилось, стало краще. Але, можливо, і самокритично, але на даний момент я ще не задоволений, ми працюємо над покращенням і сподіваємося дійсно, що відкриття того ж екстреного відділення, яке планується, і ми рік інтенсивно над цим працюємо і ставимо для себе першочергову задачу, коли воно відкриється, я думаю, що наші коростенці, і більше того, це ж не тільки для коростенців, для всього північного регіону і для будь-кого, будь-яка людина може отримати цю допомогу зараз у зв'язку з реформою. Будь-яка людина, яка, от, не дай Бог, потрапить в наші заклади, вона получить якісну, високопрофесійну медичну допомогу. Микола Григорович, а ось вам, як головному лікарю Центру первинної медико-санітарної допомоги, чого вам не вистачає, чи що б хотіли ви придбати, можливо, нематеріально, для того, щоб задовольнити потреби наших мешканців медичні? Ну, на даний момент у нас гостро стоїть питання з ремонтом будівлі, яка нам ось передана на баланс минулого року, тобто це приміщення бувшої дитячої поліклініки. Там планується в перспективі розмістити всіх сімейних лікарів і педіатрів. Другий поверх там потребує капітального ремонту, то ми чекаємо, що надіємося, що в цьому році це буде зроблено.
Ну, звичайно, треба покращувати ще комунікативні проблеми, тому що і зв'язок, інтернет-зв'язок. Зараз, бачите, ми працюємо в одній медичній інформаційній системі із лікарнею, сервер знаходиться там. Ось, ми закупили вже свій і плануємо все-таки розділювати, тому що навантаження на кількість лікарів і на ту мережу, яка існує зараз, вона все-таки не зовсім задовольняє потреби лікарів, тому що є підвисання весь час, як і на вторинній, так і на первинній рівні. Мається на увазі амбулаторна допомога лікарні. Так що є над чим працювати. До речі, в доповнення я хочу сказати, що і ці черги, що ми на початку розмовляли, чи подобається, звісно, вони нікому не подобаються, ні пацієнту, ні нам, але багато в чому ця сама інформаційна система і створює ці черги, оскільки коли підвисає система, лікар не може забити і зробити це направлення, це також тормозить. Але це ті фактори, які, на які ми напряму вплинути не можемо. Це є національний цей сервер, який іноді ламається і дає збої. Немає спроможності пропускної такої по запитах. Я хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Будемо сподіватися, що сьогодні ми дещо відкрили окремі питання для мешканців нашого міста. Можливо, збільшиться кількість бажаючих і вакцинуватися, аби зміцнити загальний наш загальнодержавний імунітет. Я дякую нашим радіослухачам та телеглядачам, що ви були разом з нами. До зустрічі. Дякуємо вам. Дякую. І, до речі, користуючись можливістю, хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Розумієте, ефект буде і результат тільки тоді, коли між нами буде комунікація. Коли ми будемо розуміти, що те, що ми робимо, воно потрібно для вас. Тому не соромтесь будь-якими шляхами, починаючи з особистого спілкування, там, з засобів маси інформації, сторінках, Фейсбук, інформуйте. Ми будемо працювати для того, щоб ви були задоволені тими медичними послугами, які будете отримувати. Але дай Бог вам не хворіти, бути здоровими, щасливими і всіх благ вам бажаю. Ну, і я ще хотів одне сказати з приводу вакцинації. В нас така ось побутує думка, що всі переживають, ось така вакцина, не така вакцина. Ну, хотів би сказати, це не ті вакцини, які в нас от календар щеплень, що з дитинства проводимо, що ми робимо вакцину один раз і на все життя. Імунітет отримуємо, хочемо якісну вакцину, таку вже залізну отримати. Вакцинація від COVID – це така ж вакцинація, як у сезоні від грипу були. Тобто імунітет там на півроку максимум. Через те треба максимально використовувати ті вакцини, які у нас є. Бо це питання і цей процес надовго. Поки ми подолаємо пандемію, нам кожні півроку фактично або раз мінімум на рік прийдеться щеплюватися. Через те, якщо є можливість, будь ласка, щепіться, бо інакше цю пандемію нам буде подолати важко. І в умовах карантину, я думаю, вже всі втомилися жити. Хочеться все-таки, щоб він на кінець-то був знятий в нас. І цьому допоможе тільки вакцинація. Дякуємо. Життя продовжується, все буде добре. Я ще раз дякую нашим гостям за участь в нашій програмі. Дякуємо і до зустрічі наступного вівторка. Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30.